На сусідньому запорізькому напрямку росіяни поки в обороні не наступають, але продовжують обстріли. Минулої доби зафіксовано близько 80 обстрілів з різного калібру. Поранень зазнали четверо людей. Двоє постраждалих, зокрема, жителі Степногірська. Окупанти вдарили по населеному пункту градами. Селище потерпає від обстрілів вже понад рік. Ну а більше про життя там у сюжеті Інни Гогой. Розбиті будівлі та порожні вулиці. Степногірськ перебуває під обстрілами майже з перших днів Великої війни. І коли ворог завдасть по селищу нового удару, передбачити просто неможливо. Окупанти обстрілюють селище з реактивних систем та артилерії, подекуди застосовують авіацію. Люди кажуть, інколи буває настільки гучно, що здригається усе навколо. Знаєте, як грюкає все, як, а що труситься, а стекла як летять, то взагалі. Через ворожі обстріли у Степногірську періодично пропадає електрика, вода лише привозна. Більшість із тих, хто залишився у селищі – пенсіонери, але є і сім'ї з дітьми. Наразі таких родин тут з півтора десятка. Намагаємося їх все-таки вивести і умовити, тому що тут небезпечно для дітей. Я вважаю, що дуже небезпечно. І дуже велика робота проводиться. Проводиться і нами, проводиться і ювенальною службою поліції. І проводиться робота нашими ПОГами, це поліцейськими офіцерами громади. Втім, евакуюють не тільки сім'ї, в яких є діти. Нещодавно правоохоронці допомогли дістатися обласного центру подружжю пенсіонерів. Чоловік та жінка наважились виїхати після чергового обстрілу. Ворожі снаряди зруйнували сарай, побили фасад та дах будинку, посікли автівку. В ході обстрілу снаряд потрапив на територію домоволодіння приватного. А от пані Людмила навпаки цієї зими повернулася у селище. Каже, скучила хоч і за побитим, але рідним домом, а ще за самим Степногірськом. Люди дуже у нас хороші, дуже дружні, дуже хороші. Тут у мене син з невісткою, працюють, допомагають теж. Взагалі не збирається виїжджати зі Степногірська місцевий комунальник Іван. Запевняє, тут він потрібен людям. Люди живуть в усіх домах потроху. Заб'ється каналізація, що-то случиться, почистити, затопить підвали, і все, і пропаде поселок. Цього ранку Іван вправно орудує косаркою, щоб навколо було охайно. Каже, навіть російські атаки не завадять йому стежити за порядком. Щоб людям було йти нормально, приємно, а не дорожче. Хлещі, вже ще один пригнув на шию, задушив. Траві, а вже далі вже не буде вже спокійно. Лад у дворах наводять і самі місцеві жителі. На клумбах висаджують яскраві квіти. І попри відсутність води, доглядають за ними. Люди приносять, і з дач приносять, хто откуда, з Запорожжя везуть. І садять оце все, щоб було красиво. Легше, чому? Тому що людей успокаює. От. І спокійно люди садять. Жителі Степногірська кажуть, більше як за рік повномасштабної війни навчилися разом долати багато труднощів. Єдине, що чекають тут найбільше – нашу перемогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».